вашій увагі хочемо представити новий гібрид компанії NuSeed N4H302E. Остання буква – це індекс, означає, що даний гібрид стійкий до експрес-технологій, який досить сьогодні стає популярний в Україні. Даний гібрид видержує максимальну норму 50 грам на гектар даного препарата, хоча раціонально використовувати дробно, тобто в два етапи 25 або 30 грам перший раз і решту забезпечувати через внесення через неділю або і більше, коли появляться ще наступна хвиля бур'янів. Даний препарат буде ефективно в посіві цього соняшника контролювати особливо амброзію, яка хвилями може наростати, і потім, звичайно, йде боротьба за сонце, воду і поживні елементи. І забезпечує рівень олеїнової кислоти до 91%, вміст олії до 55%. Даний гібрид стійкий до комплексу шкідливих хвороб стебла і листя. Максимальна урожайність, яку ми отримали на даному гібриді в дослідних ділянках, була біля 60 центнерів з гектара. В товарних він у нас забезпечив 54 центнера з гектара. Ми рекомендуємо його сіяти на північній і центральній частині України, де відсутня небезпека вовчка. Даний гібрид стійкий тільки до 5 раз, а ми знаємо, що, на жаль, є на півдні і інші, до 7-8. Так що даний гібрид є запорукою стабільного урожаю, полі буде гарний і якісний урожай.